Шановні пані і панове, астрономія допомагає людям зрозуміти будову Всесвіту, і астрономічні дослідження показують місце людини у Всесвіті. І це місце мале. Наша планета – це маленька блакитна цятка, загублена у чорній безодні. Навіщо тоді люди живуть на Землі? Чи можуть вони зробити щось корисне для Всесвіту? Чи можуть вони досягти іншої блакитної цятки? А можливо, заселити іншу планету, хоча б Марс? А можливо, люди зможуть розповсюдитися хоча б по всій галактиці? Або по одному із її спіральних рукавів – рукаву Оріона? Ці питання я буду розповідати у своїй доповіді. В даній доповіді я розповім оптимістичні прогнози майбутнього людства. Є багато песимістичних прогнозів, які не конструктивні. Тому ми поговоримо про хороше. Засновник космонавтики Костянтин Циолковський 90 років тому склав план розвитку людства у космосі, більша частина якого вже виконана. В пропущених 7 пунктах перераховані розробки літаків, запуск першого супутника, вихід людини в космос. І на черзі 10-й пункт – побудова великих космічних станцій, заселених людьми, космічних міст. Циолковський передбачав також використання сонячної енергії для подорожей між планетами, побудову заводів, шахт на тілах Сонячної системи, в першу чергу на астероїдах. Для виконання цих пунктів Циолковський виділяв багато сотень або тисяч років на кожен із пунктів, в тому числі запуск супутника і першого космонавта. Незважаючи на такі довгострокові прогнози, половина плану була виконана у 20 столітті. З поселеннями на орбіті виникла затримка, і ми не знаємо, коли будуть виконані останні пункти плану розселення людства за межі Сонячної системи. Що стосується згасання Сонця, то астрономія дає термін 5 мільярдів років. Звичайно, важко уявити, що буде з людьми через 5 мільярдів років. Більш ймовірно, що люди зникнуть. Але, крім того, цікаво подумати про подробиці, що саме люди можуть робити у космосі. Артур Кларк склав більш детальний прогноз до кінця 21 століття. Цей прогноз опублікований у книзі Шкловського «Вселенная жизнь разом» ще в 60-х роках. І на слайді представлені події, які передбачені Кларком після теперішнього часу, в наступні 80 років. Ми бачимо тут керування кліматом, політ в міжзоряному просторі, штучний інтелект, машинний розум, який перевищує людський, видобування корисних копалин в космосі. Бачимо, що події, які тут передбачені, досить загальні. І сумнівно, що все це буде зроблено до кінця століття. Прогноз складався всередині ХХ століття, коли був запущений супутник і людина у космос. Тоді були дуже оптимістичні прогнози про побудову космічних поселень на планетах Сонячної системи вже до кінця ХХ століття. Зараз їх треба відкласти. І кілька років тому я знайшов сайт американських письменників-фантастів, які складають наступний прогноз майбутнього вже протягом 20 років, дуже детальний, в якому багато цікавих фактів, які мають відношення до нашого життя. І, напевне, цей прогноз якось пов'язаний з нашим майбутнім,
Звичайно, прогноз не може бути точним, але самі ідеї, які формулюються в ньому, вони досить вражаючі, можна сказати. Я хотів би вас з ними познайомити. Сонце знаходиться у малому проміжному рукаві галактики «Молочний шлях», який називається «Рукав Оріона», оскільки в Созір'ї Оріона на відстані порядку сотні світлових років від Сонця знаходяться області зороутворення, хмари газополові, іде народження нових зірок, і на честь цих областей називається наш рукав. До центру галактики великий рукав називається рукав Стрільця, оскільки центр галактики в напрямку на Созір'я Стрільця, і протилежний спіральний рукав великий називається рукав Персея по протилежному напрямку. Розмір рукава Оріона порядку 10 тисяч років світлових. В більшому масштабі три рукави, і в околицях Сонця показані деякі астрономічні об'єкти – туманності і зоряні скупчення переважно. Проєкт «Рукав Оріона». Це проєкт так званої жорсткої наукової фантастики, в якому вважається неможливе довільне переміщення з перевищенням швидкості світла. Тому наші нащадки зможуть переміщатися не швидше швидкості світла. І цей проєкт охоплює інтервал часу 10 тисяч років, за які найшвидші зорильоти зі швидкістю світла можуть рухатися лише в межах рукава Оріона. Саме тому проєкт так називається. В основі розробки подій майбутнього лежать три ідеї. Перша з них, філософська концепція трансгуманізму, полягає в тому, що людина не є вінцем творіння. Вона не є найбільш досконалою істотою у Всесвіті. І ідея трансгуманізму передбачає, що можуть існувати у Всесвіті розумні істоти, які перевищують людину за інтелектом, за рівнем свідомості, технічного розвитку. І в порівнянні з якими ми є примітивними. Також такі істоти можуть утворитися в майбутньому, в різних процесах, навіть на Землі, в суспільстві, а може і за межами Землі. Друга ідея технологічної сингулярності розвивається вже кілька десятиліть, і суть її у прискоренні технологічного розвитку. Можна сказати, що сингулярність, тобто особливість в перекладі, полягає у тому, що технологічні новинки розвиваються занадто швидко і виходять за межі контролю і розуміння окремих людей, а можливо і людства в цілому. Часто розвиток технологій апроксимують експонентою, геометричною послідовністю, збільшення в два рази за постійні проміжки часу. Але є апроксимації, в яких виходить, що розвиток технологій перевищує цю швидкість, і нібито рівень якихось кількісних технологічних параметрів може досягти нескінченності в досить близькому майбутньому. Ще Шкловський у тій же книзі «Вселенная жизнь разом» показав результат екстраполяції населення Землі, згідно якого, якщо апроксимувати оптимальну функцію для населення Землі, це виявляється гіпербола, яка досягає нескінченності в 2026 році. От просто, якщо математично провести оптимальну функцію, за даними до середини ХХ століття, то уже через 9 років населення Землі повинно стати нескінченним. Насправді, можна робити різні висновки, наприклад, про те, що відбудеться якісна зміна
в усіх процесах на Землі. І, звичайно, найпростіше припустити, що зріст населення зупиниться, населення Землі стабілізується, можливо, зменшиться, і також розвиток технологій не дозволить людям збільшитися до нескінченності. І також всі параметри технологічного розвитку, такі як кількість енергії, речовини, яку людина використовує в своєму житті, не може досягти нескінченності. Тим не менше, є в світі багато прихильників ідеї технологічної сингулярності, які говорять про те, що в найближчі десятиліття інформаційний і технологічний вибух продовжиться і підсилиться. І в будь-якому випадку можуть виникнути якісь технологічні, напевне, створіння, які вийдуть за межі розуміння людини. В цьому проєкті є кілька варіантів того, як відбудеться технологічна сингулярність, але сама її природа така, що людина не спроможна її уявити і передбачити. І насправді є багато варіантів, які виходять за межі конкретно саме цього проєкту. Нанотехнології розробляються в Росії, в багатьох країнах світу, деякою мірою в Україні, і полягають у використанні нанопристроїв розміром порядку нанометра, що відповідає розміру атома. Тобто нанотехнологія – це керування матерією на атомарному рівні. Також можна говорити про використання термоядерного синтезу в майбутньому, перетворення хімічних елементів і таким чином з баріонної матерії, з хімічних елементів можна буде створювати нові конструкції, які зараз людство не може створити. Прогноз майбутнього на найближчі століття. Ми бачимо колонію на Марсі в 22-му столітті. Це, ну, навіть зважаючи на труднощі, які виклав нам Анатолій Петрович, може здатися реальним. Не найближчі роки, але хоча б через 100 років люди могли би здолати ці труднощі і створити марсіанську колонію. В основі прогнозу лежить припущення про створення термоядерного двигуна і термоядерних реакторів, які дозволять видобувати велику кількість енергії, яку неможливо зараз створити з вуглеводнів на Землі. І термоядерний ракетний двигун дозволить людині досягти всіх планет Сонячної системи за одну добу або максимум за кілька діб. І це допоможе створенню колоній на тілах Сонячної системи. Артеміда – це навколомісячне місто, показане на слайді населенням 5 тисяч людей. Космічні ліфти будуються на екваторі Землі і досягають геостаціонарної орбіти. 36 тисяч 500 кілометрів вони обертаються разом з Землею. І якщо цей ліфт буде триматися під власною вагою і не буде рватися, то він буде ефективним способом доставлення будь-яких вантажів в космос з малими затратами енергії, меншими, ніж зараз на реактивних ракетах. Зонд до Альфи Центавра вже планується. Можна знайти в інтернеті проєкт лазерного вітрила, нанозонди мікроскопічні, які можуть долетіти до Альфи Центавра нібито за 40-50 років. Люди можуть змінитися в майбутньому. І, звичайно, що більшість, ну, практично всі тіла Сонячної системи непридатні для життя людини. Зокрема, Юпітер, який має ресурси, але має велике тяжіння, не має твердої поверхні. Забігаючи наперед, розповім, що в проєкті «Рука Форіона» розглядається можливість
масової генетичної модифікації людини і створення людиноподібних розумних істот, які будуть пристосовані до життя на інших тілах Всесвіту, в тому числі і на Юпітері. Розглядається побудова гігантських діріжаблів з причепленими до них цілими будинками і містами, на яких може жити тисячі розумних істот, але гравітація буде в 2,5 рази більша, ніж на Землі, і тому будуть створені людиноподібні гуманоїди, які будуть комфортно себе почувати в цих умовах. Згідно проєкту, через 200 років вони утворять незалежну державу на Юпітері. Звичайно, люди, багато людей хотіло би знайти у Всесвіті землеподібну планету з морями, з води, з хорошою атмосферою, з рослинами, тваринами, щоб жити на іншій планеті так само, як на Землі. В Сонячній системі нема такої планети. І такі планети могли би бути в нашій галактиці. Зірка Тау-Кита – одна із найближчих зірок, у якої могла би бути така планета. Поки що ми не можемо говорити про те, що вона там є, але вона припускається в даному проєкті. І ви бачите, що подорож до Тау-Кита триває більше 100 років. Тобто не релятивістська космічна ракета з колоністами летить в 24-25 столітті і засновує першу міжзоряну колонію людства. Після цього в даному фантастичному проєкті прогнозується повстання машин. Нанороботи виходять з-під контролю і починають руйнувати плоди творіння людей. Але вони не можуть знищити людство повністю, і виникає сила, яка перемагає цих шкідників. Ні, це інтернет. Наш інтернет розвивається, вдосконалюється протягом 500 років і утримує розум, самосвідомість. Його розум перевищує розум людини в багато разів, і він називає себе Гея, богиня Землі, і починає контролювати Землю. Скорочено, ну, тобто це скорочення, яке розшифровується як глобальне об'єднання штучного інтелекту. Але це нащадок нашого інтернету. Гея закінчує нано-обвал, тобто оцю катастрофу з нанороботами, і після того розвиток людства продовжується. В проєкті використовується власний календар, лічба років, яка починається з висадки Ніла Армстронга на Місяць. Коли апарат «Аполлон-11» здійснив посадку на Місяць, перша фраза, яку сказав Ніл Армстронг, ще перебуваючи в спусковому модулі, «Тут дуже спокійно». Саме з цього моменту, коли він сказав слово «спокійно», починається початок відліку в рукаві Оріона, і цей календар називається «Ера спокою». 69-й рік. 2509 рік від Різдва Христового відповідає 540-му року «Ери спокою». Наступні дати наведені по календарю «Ери спокою». Як здолати міжзоряні відстані? Термоядерна ракета погано підходить для міжзоряних подорожей. І в даному проєкті не придумали нічого кращого, як масове використання фотонних ракет на антиматерії. На прискорювачах елементарних частинок може бути створена в далекому майбутньому велика кількість антиматерії, яка при подоланні великих технічних труднощів, які обговорюються вже більш ніж 50 років, може розігнати ракету до субсвітлової швидкості. І швидкість світла обмежує розповсюдження людства по космосу, але за сотні і тисячі років люди могли би досягти зірок, хоча зараз
аналізуючи проблеми з створенням такої гігантської ракети, видобуванням антиматерії, захист від радіації, багато інших проблем, звичайно, в принципі, поки що створити таку ракету неможливо. Тим не менше, американські фантасти розробили цілі космічні імперії, республіки і інші державні, псевдодержавні утворення, які заповнюють рукав Оріона нашої галактики. І тут вони названі середні регіони. Один великий квадрат відповідає 1000 світлових років. Маленький квадрат – 100 світлових років. Їх дуже багато на сайті, і бажаючі на англійській мові тільки можуть прочитати про ці різні утворення, які могли б утворитися в майбутньому. На російській, українській мові нема ніяких перекладів цього проєкту. Земляни можуть розповсюджуватись на фотонних ракетах протягом кількох тисяч років, і область їх розповсюдження називається терогенна сфера. Тут показаний рукав Оріона, рукав Стрільця і рукав Персея. Таким чином рукав Оріона охоплюється за 10 тисяч років значною мірою, більш ніж наполовину. Дуже хочеться перевищити швидкість світла. Невідомо, як це зробити. Сучасний розвиток фізики не дає рецепта, як зробити надсвітловий зореліт. Є різноманітні припущення, і в даному проєкті був вибраний варіант червоточини. Це область викривленого простору, яка з'єднує дві точки горловиною, подорож через яку може бути досить швидкою, тривати лічені секунди або хоча б дні, в той час як світло по плоскому простору може рухатись тисячі років. Механізм створення червоточини передбачає її формування в невідомому технологічному процесі в одній точці, тобто вхід і вихід або два виходи створюються поруч, і один із них треба перенести на фотонній ракеті зі швидкістю світла. І після цього точка старту стає з'єднаною з точкою фінішу на відстані кілька тисяч світлових років, і після того можливий постійний зв'язок. Тобто в цьому проєкті людство поширюється зі швидкістю світла, але в межах терогенної сфери можливі практично миттєві подорожі по цим червоточинам. Згідно сучасного варіанту загальної теорії відносності, така горловина нестійка, і для утримання її в стабільному стані потрібна екзотична матерія, яка могла би мати від'ємну масу. Є припущення, що антиматерія може мати від'ємну масу, поки що на експериментах це неможливо ні підтвердити, ні спростувати. Якщо темна матерія має додатню масу, так само, як і звичайна матерія, то для створення червоточин треба шукати інші, більш екзотичні форми матерії. Цікаво те, що в проєкті рукав Оріона вважається, що людина неспроможна створити червоточину і не може зрозуміти, як вона створюється. Червоточини створюються через кілька тисяч років іншими істотами, які сильно відрізняються від людей. Я розповім про них. Нанотехнології дозволять створити фантастичні матеріали. Один із них – комп'ютроніум. Це фантастичний матеріал, який виконує функцію комп'ютера. Він містить складові, які відповідають і процесору, і пам'яті, і джерелу живлення, і всім компонентам комп'ютера, але комп'ютроніум може бути однорідний, і він має максимально можливу ефективність. Вважається, що матеріал на основі кремнію має деяку густину, і це максимально можлива густина комп'ютера, яка виконує якусь кількість розрахунків. І розум, і свідомість
прирівнюється до таких комп'ютерних параметрів, як пам'ять і швидкодія, кількість операцій в секунду. Це таке наближення саме даного проєкту. І тому розвиток розуму, в принципі, не тільки людського, а будь-якого іншого, в даному проєкті зводиться до збільшення мас комп'ютроніуму, які все наростають і досягають космічних масштабів. Інший фантастичний матеріал, який може бути створений в майбутньому завдяки нанотехнологіям, це діамантоїд – сполука вуглецю, яка за міцністю може бути подібна до діаманту або трошки перевищувати його, і яка дозволить створювати астроінженерні конструкції, гігантські космічні поселення, які можуть бути більше міста сучасного земного. Серед них перша – циліндр Онейла. Це космічне місто розміром кілька кілометрів, яке обертається, і вінцентрова сила в ньому створює гравітацію. В цьому місті можуть жити тисячі людей, і в ньому може бути своя атмосфера і також екосистема. Орбіталь Бенкса називається на честь американського письменника-фантаста, який описав її в своїх творах. І вона має розмір 2 мільйони кілометрів, теж обертається за 24 години, так що гравітація дорівнює земній. Атмосфера утримується на внутрішньому краю центровою силою. Нахил орбіталі до площини орбіти створює природню зміну дня і ночі. Площа орбіталі в кілька тисяч разів перевищує площу поверхні Землі, і, звичайно, якщо така орбіталь створюється штучно, то вона може бути придатна для заселення дуже великої кількості людей. Світ-кільце найбільш детально описаний в творах фантаста Ларі Нівена. Це конструкція, яка опоясує зірку, має радіус 1 астрономічна одиниця, може мати товщину порядку мільйона кілометрів, і її площа може вже в мільйон разів перевищувати площу Землі. Сфера Дайсона була придумана всередині ХХ століття, і вона також має радіус 1 астрономічну одиницю і площу в мільярд разів більше площі Землі. Але вона з міркувань небесної механіки повинна бути нестійка, оскільки швидкість обертання може бути постійна тільки вздовж орбіти, на кільці, а різниця лінійної швидкості на високих широтах призвела б до дуже великих напруг, які б зруйнували сферу Дайсона. В проєкті «Рукав Оріона» сфера Дайсона вважається неможливою, але деякі розумні істоти через 10 тисяч років створюють фрагменти сфери Дайсона, які перевищують кільцевий світ по розміру. Отже, крім створення мегаконструкцій, в майбутньому можуть виникнути дивовижні розумні істоти, які багато в чому будуть перевищувати людину. Для їх опису придумані нові слова, які практично не використовуються за межами цього фантастичного проєкту. Ми з вами є базовими людьми, тобто звичайний вид Homo sapiens. І, звичайно, хочеться, щоб люди в майбутньому жили довше, були здоровіші, сильніші, можливо, вищі, і щоб менше було хвороб. І для цього треба займатися спортом, вживати різні оздоровчі заходи, які могли б в майбутньому розвинутися і продовжити тривалість життя людини. Але наші прямі нащадки можуть бути названі, якщо не такими ж людьми, як ми, то біля базовими людьми. Але деякі люди захочуть мінятися і використовувати різні кібернетичні, механічні, металеві частини тіла. Кіборги вже зараз є на Землі. Деякі люди, які втратили кінцівки або інші частини тіла, користуються імплантами, які з кожним роком, буквально не десятиліттям, а з кожним роком вдосконалюються і все повніше і більш ефективно заміняють втрачені або недостаючі частини тіла. Природньо припустити, що
кіборгізація може розвиватися і якісь імпланти або додаткові механічні частини тіла можуть бути вдосконалені. В цьому немає нічого фантастичного, якщо якийсь предмет є, то чому б не вважати, що його можна буде зробити краще в майбутньому? Я вже розповідав про гуманоїдів, створених для життя при гравітації Юпітера. Вони відносяться до твіків, тобто модифікованих людей. Якщо, скажімо, буде землеподібна планета з умовами, які трохи відрізняються від земних, і людині на ній буде жити некомфортно, то можна було би шляхом генетичної модифікації людини створити людей, які зможуть вільно жити в інших умовах. Крім заселення різних космічних тіл, в цьому проєкті розглядається створення русалок, гуманоїдів, які можуть жити під водою. Дихають зябрами. Таким чином вони могли би заселити світовий океан, який має площу і об'єм більше, ніж площа суші. Генетичні модифікації продовжуються, і деякі люди можуть захотіти змінитися і отримати якісь властивості тварин, такі як швидкість, витривалість, захист від холоду або якісь інші. Для цього передбачається привиття людині генів тварин. Також можливі експерименти із створення розумних тварин. Вже зараз є на Землі кілька мавп, які користуються інтернетом і розмовляють по скайпу мовою джестів між собою, а також з людьми. Спілкуватися з ними можливо в принципі, але трудність у тому, що їх поки що мало і доступ до цих мавп обмежений. Тому що мавпі шимпанзе або горилі важко відповідати на тисячі дзвінків кожного дня, скільки могло би бути бажаючих. Генетична модифікація тварин могла би зробити їх насправді розумними і таким чином люди могли би прискорити утворення нових видів розумних істот. Слово «проволф» означає прогресивна еволюція, тобто прискорена еволюція різних тварин на Землі до розумного стану. Це можуть бути, крім мавп, собаки, гави, можливо, інші тварини. Деякі тварини можуть бути генетично модифіковані для більш повноцінного розумного життя. В цьому проєкті мало ілюстрацій і практично немає відео, тому користувачам залишається тільки читати тексти на англійській мові і фантазувати, уявляти у себе в голові, як можуть виглядати ці генетично модифіковані тварини. Також можливе шляхом генної інженерії створення нових видів живих істот, яких зараз нема на Землі. Серед них можна назвати драконів або динозаврів, або інших тварин, які вимрили на Землі або ніколи не існували, яких просто цікаво було би повернути до існування і навіть зробити розумними. Отже, можна припустити, що людина не є найбільш досконалою істотою у Всесвіті, і вона зміниться, і виникнуть на Землі або на іншій планеті наші нащадки, які будуть розумніше нас, і наші прямі генетичні нащадки відстануть від якихось інших видів розумних істот, які називаються постлюди. Невідомо, як вони будуть виглядати. Вони можуть виглядати так само, як і ми, але їх інтелект повинен набагато перевищувати інтелект людини. Кажуть, що людина використовує свій мозок всього на кілька відсотків. Постлюди можуть використовувати свій мозок на 100% або навіть мати мозок із комп'ютроніуму і таким чином перевищувати на багато порядків інтелект людини. Зараз скажу, що в цьому проєкті розглядається специфічний варіант технологічної сингулярності, не досягнення нескінченності за кілька десятків років, як я описав перед тим,
а перехід на наступний рівень розумності. Кажуть, що між тваринами і людиною є якісна відмінність, це наявність розуму. Але припускається, що це перший крок, який зробила органічна матерія і життя у Всесвіті. І можливі наступні кроки, яких в цьому проєкті описано 6. Постлюди – це істоти, які настільки ж розумніші людини, наскільки людина розумніше, ну, наприклад, простого шимпанзе або орангутанга. Трошки пізніше я назву наступні стадії переходу через таке підвищення розумності. Наголошую на тому, що в даному проєкті розглядається концепція доброзичливого штучного інтелекта. Зазвичай в різноманітних фантастичних творах розповідається про злих роботів, які вбивають людей. І дуже рідко, коли можна знайти твір, в якому штучний інтелект нормально себе поводить і співіснує мирно з людьми. Цей проєкт є таким виключенням. Різноманітні механічні, електронні, неорганічні істоти можуть стати розумними і розвиватися незалежно від людини. І для цього їм абсолютно не обов'язково знищувати людей, наших нащадків. Розглядається також можливість перенесення свідомості людини або іншої розумної істоти в комп'ютер, в пам'ять комп'ютера. Наприклад, людина таким чином могла би стати безсмертною, якщо свідомість людини повністю, повноцінно переписати на електронний носій, то загибель фізичного тіла, органічного, не стане перешкодою для подальшого існування свідомості, і така особистість могла би жити набагато довше. Такі істоти є віртуальними свідомостями, і вони можуть жити в гігантських сховищах комп'ютроніуму, в яких буде віртуальна реальність, і там буде свій світ, в якому будуть жити ці свідомості, хоча вони можуть користуватися також механічними пристроями для взаємодії з реальним світом. Штучний інтелект, який зараз ми спостерігаємо у вигляді комп'ютерів, різноманітних гаджетів, інтернету, вдосконалюється, і в майбутньому він може перевищити людину. Потім він може вийти з-під контролю людини і розвиватися самостійно. Справа не в тому, що він буде загрожувати людині, а в тому, що люди перестануть його розуміти. І ці надрозумні істоти, мабуть, неправильно називати штучним інтелектом, тому що він не створюється людьми, а розвивається вже сам по собі, але за відсутністю іншого терміну використовується такий, некоректний. Але при цьому, згідно цього проєкту, виникають якісь надрозумні істоти, які називаються архілектами, тобто надпотужні якісь створіння штучного інтелекту, і їх еволюція складає основні історичні віхи на наступні 10 тисяч років, які я зараз покажу. Отже, сингулярність – це створення або виникнення надрозумних істот, яке в цьому проєкті може відбутися в наступні 500 років, але воно буде поодиноке. Можуть виникнути якісь поодинокі істоти, які будуть набагато розумніше людини. Нанообвал – це катастрофа. Гея є істотою другого рівня. Вона, як би мовити, в квадраті перевищує людину, і вона нібито контролює в майбутньому всю Землю. Перша федерація – це міжзоряна держава з колоній, які можуть бути засновані протягом тисячі років. Сингулярність – це є перехід на наступний рівень розумності, і перехід з одного рівня сингулярності до наступного відповідає збільшенню обчислювальної потужності у мільярд разів на 9-10 порядків, і відповідно збільшення маси комп'ютроніуму. Кажуть, що надрозумні істоти, постлюди, можуть виглядати так само, як і люди, але мати мозок з комп'ютроніуму. Істоти другої сингулярності, такі як Гея, повинні мати об'єм мозку 50 метрів мінімум,
деякі з них можуть виглядати як гігантські кити і жити в океанах екзопланет. Наступні істоти мають космічні масштаби і досягають розмірів супутників планет Сонячної системи, цілих планет, зірок і зоряних скупчень. При цьому вони виходять далеко за межі розуміння людини і вони контролюють терагенну сферу. Вони є керівниками всіх розумних істот, які живуть у майбутньому. Місце людини стає сумнівним, але люди живуть в майбутньому і займають той рівень, на якому вони можуть розуміти події, які навколо них відбуваються. Звичайно, з такими думками можна не погоджуватись і можна наполягати на тому, що ніколи не виникне істот, які розумніші людини, і наші прямі нащадки будуть виглядати вічно так само, і ніколи ніхто не стане розумніше нас. Але насправді це антропоцентризм. Астрономія і принцип Коперніка кажуть нам, що Земля не знаходиться в центрі Всесвіту, ні Сонце не є центром Всесвіту, і чому тоді людина повинна бути найрозумнішою істотою у Всесвіті? Інопланетяни в цьому проєкті не розглядаються. В ньому описано тільки розвиток нащадків Землі, тобто терагенна цивілізація, яка походить із Землі. Наприкінці пропоную вашій увазі малу кількість ілюстрацій, які мені вдалося знайти в цьому текстовому проєкті. Це циліндр О'Нейла з континентами, морями, атмосферою. Рій Дайсона, який складається з великої кількості конструкцій штучних і частково оточує зірку. Може перекривати, наприклад, 40% її поверхні, використовувати 40% її випромінення. В середині ХХ століття Кардашов виділив три типи космічних цивілізацій, які описані у згаданій вже книзі Шкловського «Вселенна і життя разом». Перший, другий, третій рівень. Перший рівень – це цивілізація, яка використовує енергію зірки, яка падає на планету. І наша цивілізація близька до цього рівня, точніше, її можна оцінити в 0,8. Цивілізація другого рівня використовує всю енергію, яку випромінює зірка, біля якої виникла ця цивілізація. Сфера Дайсона є прикладом використання енергії зірки, хоча є труднощі з її створенням. Цивілізація рукава Оріона трошки перевищує другий рівень. Третій рівень – це опанування галактики в цілому і використання одною цивілізацією всієї енергії, яка є у цілій галактиці. Шкловський припускав, що активні ядра галактик, радіогалактики і квазари можуть бути результатом життєдіяльності цивілізації третього типу, і такі цивілізації і спроби перевірки такої гіпотези наводяться у всіх практично виданнях книги «Вселенна і життя разом». Це штучна планета, яка складається значною мірою із комп'ютроніуму, в ній можуть жити віртуальні особистості або якийсь комп'ютерний надрозум. Кеплер кілька століть тому розглядав пропорції радіусів орбіт планет Сонячної системи як вкладені багатогранники. Така мегаконструкція описується у рукаві Оріона як створена якимись розумними істотами в майбутньому насправді. І гігантські конструкції розміром мільйони кілометрів, які складаються з багатогранників, які описують зірку. Це просто як приклад мегаконструкції. Звичайно, події, описані в цьому проєкті, не можуть справдитися в точності, але я хотів поділитися з самими ідеями про шляхи еволюції розуму у Всесвіті і про ті напрямки розвитку технології, які ми бачимо зараз. Звичайно, в найближчому майбутньому можуть виникнути нові технології, які
просто не увійшли в цей проєкт, який неможливо було передбачити раніше, і майбутнє буде не таким. Але хочу сподіватися, що воно буде хорошим, і, звичайно, ми повинні сподіватися на краще і на розвиток людства у майбутньому. Дякую за увагу. Чи є запитання? Так, в принципі, ну, все-таки цей проєкт... Это больше научная фантастика или, скажем, над ним работали ученые тоже, экстраполировали какие-то тенденции? Переважно проєктом займаються письменники-фантасти, які слідкують за розвитком наукових технологій. Науковці працюють самі по собі над своїми окремими задачами. Я не знаю науковців, які би допомагали в розвитку проєкту, прогнозування майбутнього. Фантасти консультуються з науковцями. Так, звичайно. Тут немає дитини Пашковського, да, який був ще намагає фантазувати. Ну, я, по крайній мірі, не знаю таких. А гранти виділяються в рамках? Це добровільний проєкт. Він дуже повільно розвивається. Я скажу, навіть нема нормального художника, який би ілюстрації малював. Тільки тексти пишуть. Нема грантів ніяких. Можна для зауваження, якби одна причина, з якої цей проєкт абсолютно нереальний. Бо за останніми дослідженнями в нашій галактиці тільки два рукави, Персея і Стрільця, жодного рукава Оріона нема. Ну, можна дискутувати, які є рукави. А ще вопрос такий, це я розумію, в принципі, в масштабах Вселенної, то ви говорили про десятки-ста тисяч Вселенной, подразумевается, что это все стабильно, галактика стабильна, Вселенная стабильна, ничего не схлопывается, никакой там тепловой роды, то есть все нормально, звезды горят, черные дыры. Тут розглядається інтервал часу 10 тисяч років. Це набагато порядків менше оберту галактики навколо своєї осі 200 мільйонів років. І за 10 тисяч років навіть розташування зірок зміниться несуттєво. Вигляд сузір'їв буде близький до сучасного. Великий розрив, ну, є специфікою теоретиків, які займаються темною енергією, які просто лякають засоби масової інформації, і з чого припускати, що Всесвіт вибухне у найближчі роки. Дякую за увагу.